Скільки в місяць можна отримати безкоштовної сонячної енергії, маючи всього лише навсього 6 панелей. І не залежати ні від кого, ні від держави, ні від сусідів, абсолютно байдуже. В тебе завжди буде світло. Ще 2 роки тому, коли я поставив собі сонячні панелі, з мене постійно сміялися і казали, що це невигідно, коли воно тобі окупиться. Але через постійні перебої з електроенергією, чомусь ви вже не смієтеся, вам вже не весело. Я докупив собі ще 4 панелі, щоб зимою не сидіти без світла. Якщо ми раніше думали, коли воно нам окупиться, то я вам скажу тако. Ще декілька разів нам піднімуть тарифи на електроенергію. І ось така панель окупиться вам за тиждень. На даний час ось цю панель можна окупити за місяць. Я вам зараз коротенько розкажу, чому все ж таки варто вкласти в це кошти, і воно вам потім окупиться дуже швидко. Що потрібно для початку, щоб не сидіти без світла? Не обов'язково купувати все одразу. Потрібна гібридна електростанція. Сама простенька, але щоб вона була надійна. Не якась там китайська з AliExpress, а щоб вона була перевірена з гарантією і так далі. В якоїсь класної фірми. Далі. Акумуляторна батарея. Найдорожче, що є в цій всій справі, це акумуляторна батарея. Тому що ося батарея, вона коштує 1500 доларів. Якщо взяти ось така станція, буде 30 тисяч гривень. То ось така літій-залізофосфатна батарея на реальних 4,8 кВт, що з неї можна вийняти, коштує 1500 доларів. Звісно, можна взяти якусь там з Тесли, ще там з якихось битків американських. Но тут 6 тисяч циклів життя. Це просто дохреніща. Якщо раніше я надумав собі поставити сонячну електростанцію, звернувся в компанію, вони приїхали по місцю, подивилися, розказали, надали консультацію і все, декілька днів і змонтували панелі в тебе стоять. На даний час навіть немає майстрів, немає кому ставити панелі. Щоб майстри поставили панелі, треба чекати місяць-півтора і ціни просто захмарні. Або щоб отримати консультацію, які в тебе мають стояти панелі, яка станція, скільки тобі того всього треба, немає кому консультувати. Немає консультантів. Телефонуєш або зайнято, або переносять на наступний день, а потім великий потік людей за день і про тебе забувають. То щоб такої фігні не було, тому що трапляються різні випадки, потрібно налаштувати додаток по Wi-Fi, це все займає багато часу. Щоб такого не було, в цій компанії я купив курс за 500 гривень. 500 гривень фігня, але тут детально розписано, які панелі, скільки треба, скільки що, яка станція, який інвертор, щоб не витрачати зайві кошти. Я вам вже розказував, як я накупляв ось таких акумуляторів, який коштує 10 тисяч гривень, і за рік він здох. І все, і 10 тисяч тепер... І шкода викинути, і просто стоїть, тому що заряду в нього вже, ну, дуже мало. І ще станцію я купив, яка мені не підходила, і потім прийшлося продати, докласти, купити краще, купити батарею ту за 1500 гривень. То що ви не витрачали зайві кошти? Я вважаю, за 500 гривень краще купити курс на 7 уроків, і ви вже точно будете знати, які вам панелі треба, де вони мають стояти, чи на даху, чи на землі, який акумулятор треба, яка станція, як прокласти дроти, як змонтувати кріплення і не чекати майстрів місяць і не переплачувати їм по 5, по 10 тисяч. Самі собі зробили за один день і все. І ви вже точно будете знати, що ви все правильно підключили, налаштували додаток, підключили Wi-Fi, налаштували інвертор і у вас все працює і нічого не згорить. А зараз я вам в додатку до електростанції покажу, скільки кіловат безкоштовної сонячної енергії я отримав за весь час користування цією новою станцією. Так, покажу вам за день. Сьогодні був такий хмурий день. Зеленим це споживання, то, що я споживав, а жовте це сонячна енергія. Можемо подивитися графіки навіть. Дивіться, ось такі графіки вчора були. Бачите, тобто в мене є постійно споживання. 2,7 кВт, я постійно стільки беру, 3,2 кВт, а сонце давало майже 2 кВт. Тобто були ось такі піки, де сонце давало 2 кВт. Тобто зараз у нас вже вересень місяць, і рахуючи з середини серпня, сонце стало нижче. Якщо раніше панелі в мене давали чітко 2,4 кВт, то на даний час вони дають максимум 2 кВт. А тепер графіки за кожен день. Тобто орієнтовно від 7 до 10 кВт я споживаю кожен день. Ви тепер можете в принципі собі порахувати, через скільки днів окупляться мені ці всі панелі. Дивимося далі. Це за місяць. Тобто, дивіться, були такі перший місяць, коли я поставив 90 кВт, далі 180 кВт за місяць, 210 кВт. Коли був найбільший пік сонця, то було навіть 300 кВт. Я за місяць
спожив сонячної безкоштовної енергії 300 кВт. А тепер уявіть, якщо в мене тут тариф, де я зараз знаходжуся, по 14 гривень, то скажіть мені, 300 кВт в місяць, через скільки мені окупляться ці панелі? А я вам скажу, вони окупляться за півроку. І того, якщо натиснути Total і подивитися, скільки я використав за весь час користування цією станцією, то я використав скільки? 1322 кВт. Тобто це майже 19 тисяч гривень я зекономив. Це тільки те, що я користувався. А скільки було таких днів, коли мене тут не було, коли нічого не працювало і сонячна енергія, вона просто згорала. Тобто, якщо користуватися по максимуму сонячною енергією, докупити ще одну акумуляторну батарею, щоб вечором не економити, тому що зараз вечір, я кожен вечір намагаюся, коли сонця немає, щоб не розряджувати так акумулятор, щоб він довше жив, намагаюся ним не користуватися. Якщо поставити ще один акумулятор, щоб більше розряджати і в день більше сонячної енергії вливалося в акумулятори, то ви усі всі панелі, що я докупив, можете відкупити їх чи відбити за півроку і кайфувати, і не думати, є світло в місті, немає, у вас завжди буде і світло, і інтернет.